от якраз десь тут, якщо брати до уваги спогади людей, які бували в так званій собачій печері, десь саме в цьому секторі вона і містилася. От, не доходячи до моста, там йде дорога наліво до Великих Гаїв, з цієї сторони здалека видно масив Дружбу, 16-поверхівку, обласний державний архів, а звідси вже йде вулиця Довженка. От вона, собача печера, десь тут засипана. Хто не знає, не чув, набирайте в Google або в пошуку на сайті tarnopol.ua, собача печера, і будете